Як перевірити шарову на бусі Renault Master? На Opel Movano. Opel Movano. Підкладаємось такі. І перевіряємо, імітуємо ями на дорогах. Я сказав, що вверх не ходить. І бачимо, що відбувається. Де група є? Ну, нижня видно, що відходить. А верхня? Ну, верхня, наче нічого так, держиться. А нижня ляпає, так? Ну, нижня видно, що так. А салінблоки? Ну, салінблоки, воно ходить по них нормально, наче, ну, я б не сказав, що... А стойка не може бути? Стойка стабілізатора не бачиш? Ось так перевіряємо, що стукає. Приподнімаємо на домкраті і імітуємо ну, тут ями. Ну, тут стукає. Тут мене ще постукає. Нижня. Ну, нижня видно, що так стукає. Нижня видно, що стукає. Треба вже... Бачиш там, де пружина? А, бачу, бачу. Бачиш? Стой, ці амортизатори ходять, все нормально. І не гупає. О, тут нормально шарова ходить, нижня, а там... Вона відскакувала, поняв? Отак, от зараз зробиш. Ну, я трошки щось. Чуєш, от ти зараз робиш, то стукає отам. На місці. На місці. Надо... Ти фасі маєш? Ага. Надо сильніше. Коротше, треба, наверное, наставку якусь. І наставку, і хорошо вимощай. Да. На ютубі в мене вже багато відео. Смотрите? З бусом, так. Тисяч по 5 хотіть посмотрити? Єсть. Ми вчора тестували, я знімав. Ну, типа, перевіряли, чи це шарова, чи ні. Єсть, бач? Оказалось, що шарова. Нижня. Пинінчик приїхав теж вже. То це вже давно у нього відбойник. А з тої сторони так верхня стукає, поняв? Угу. Не, на верхню треба, мабуть, не знаю, як ти вибіж. Та я і сам не знаю тут. Воно і так важко вибивається. Та йдеш під них сйомники туди. Ну, єсть. Це пильник вроді би цілий був, да? А вже і капець. Я не знаю, як тут, але я знаю, що. На моє, якщо виривають нижню шарову, то короче, біля крило, ну це чудом, що повезет, що не погнеш, обычно крило м'яса. Или ту часть, или... Спереді на жигулях? Да. Колесо лягає, да? Да, если оно у тебя в середину заляжет, то хорошо, короче. Uh-huh. А если в бок, короче, влупить, то помнет и крылья тебе, короче, и все. Тоже тяговый наконечник тяга есть. Только ж там они идут снизу, получается. Тут он как сверху пойдет, а там снизу они так стоят. Тоже ж к этому. Ступицы крепятся, а тоже вырывают пальцы эти рулевые. У нас якось было на ходу колесо переднее отпало и покатилось. А вы на ступице болты, да? Напевно, я не знаю. Ну це по трасі ми ще не быстро десь розганялись тільки до 40 и кукурузу покатилось. Нормально. Ну прикрутили. На четверки. Та ждали трохи запчастів, бо трохи. А, значит оторвало. Да, от порятина трохи. Далеч, ну, кілометрів 10. Як на Вікторію їхати. Знаєш, може? Знаю. Це сьомник, так. Да. Це сьомник, так. Да. Універсальний. Це з домкрата, так? Да? Наверно, так. Чи або стоєчка. Не, ну не
стоечка, это так, что... Не получается, вибить зараз мою ще побризкою ведешкою. Вже ось такий стук, бачите, вона повністю, ну, свободно вже там ходить. Знизу десь міліметр одійшло, поки ми стукали, але треба ще. Ось такі справи. Так, процес, як вибили, я не зняв, але ось так виглядає. Ось так виглядає. Ну і що? Та й що? А з метал? Таз. А сметал. Тут турецький є. Самоповний отстой. Да? Бачиш? Ні, ще трохи дамо в лап. Якщо на грузі бить 2 тонни, то вона вверх підорвати. Ну, вона передка піднімає. Угу. А так вона давить вниз. Вниз не відділо взагалі. Так, тут солярочкою промили. Так. Ребят, з помощью ось такого ломіка вдавлюємо пеньочка і такої підставочки, прижимаємо. І треба сюди якусь зверху, типу отакого, якусь труби, зверху більшого діаметра ставимо і будемо забивати. Вже половина є. Ось такі. Проставочку поставили. Що то поставити? Булава! Іде? Щось іде. А що, куди йде? Ого! Іде? Іде. Мене, щоб пиніка не порвати. Та йде. Та йде нормально, я тебе скажу. Іде, Вітько, так? Да?